Добрий вечір, сильні люди вільного міста. Спочатку хочу трошки розказати про початок опалювального сезону. Ситуація, в принципі, нормальна, стабільна. Цього року в нас навіть поки що нема поривів. І на сьогодні підключено 853 будинка. Ще в нас біля 100 будинків не підключено. Частина з будинків – це ОСББ, які поки не хочуть підключатися до опалення. Опалення подано до всіх будинків абсолютно. По деяким будинкам управляючі компанії чи ОСББ працюють, щоб надати тепло. По деяким ОСББ хочуть зекономити і поки що відмовляються від того, щоб їх підключали. Хочу всім наголосити, нам потрібно рішення зборів ОСББ, бо голова ОСББ сам не може вирішувати за всіх людей в ОСББ, підключати чи не підключати будинок. Завтра зранку включаємо школи всі, тому школи теж будуть з теплом. Тепло вже підведено, все нормально. Тому якихось проблем з подачею тепла в нас немає, слава Богу. Також кришні котельні всі запрацювали, по моїй інформації, ніяких проблем цього немає. Другий момент. Сьогодні ще зустрічалися з військовими, які приходили на мітинг позавчора. Це переважно хлопці, які перебувають чи на лікуванні, чи в відпустці в місті Житомирі. І проговорювали механізми і звітності, і як донести до людей, до самих бійців, ту інформацію, що робить міська рада. Бо, знаєте, от дійсно, ну, ми десь тут не допрацюємо. Наприклад, я казав, там 10 днів назад ми були там 95-та бригада. Класна бригада, це наша гордість, все привезли. Дронів, мавіків, всього іншого на 8 мільйонів гривень. Передали командирам. Ми навіть не могли зробити фото, підписали всі документи, акти, тобто любим контролюючим органам, вони поставлять це на облік. Але боєць, який знаходиться в окопі, чи виконує якусь задачу, через 2 тижні отримавши мавік, він навіть не буде запитувати, і ніхто їм не скаже, що це Житомирська громада там допомогла. І в нього, ну, зрозуміло, мавіків завжди не вистачає, чи автомобілів не вистачає. В нього от складається те, що ніхто нічого не робить, а от той мавік прийшов від благодійного фонду, чи від Міністерства оборони, чи від якоїсь громади, ніхто не знає. Тому от відпрацювали механізм, по яким більш-менш до бійців буде доходити інформація і буде зворотня звітність, що дійсно ці мавіки чи інше обладнання дійшло до бійців. І ми більш спокійні будемо, і буде більш прозорим цей процес. Відпрацювали, вже є фактично начальник управління, який буде також займатися всіми цими питаннями. Сам військовий пройшов війну, і він буде курувати ці питання. Другий момент, є субвенції прямі, і це сотні мільйонів, які ми за минулий, за цей рік перерахували конкретно на рахунки військових частин. І тут нам складно сказати, куди пішли ці кошти, але ми повинні розуміти, що в кожній частині є, наприклад, одноразовий посуд, який використовують багато бригад. І от теж треба закупати, і тут я не хочу навіть влізати, це вже відповідальність командирів, куди все це йде і яким чином. Але про всі ці кошти ми також домовилися, що ми будемо попереджувати і сержантський склад бригад, батальйонів, і звітувати в місті, що така та частина отримала стільки там 20 чи 40 мільйонів, чи 10 чи 3 мільйона гривень. Є багато підрозділів, які отримують допомогу від міської ради, які не зареєстровані в Житомирі. Хочу сказати, що більшість нам, яка отримує, не зареєстровані в місті Житомирі. Це 46-та бригада, там не зареєстрована в місті Житомирі, і багато інших, але там наші хлопці, дівчата, і тут теж розділяти не можна. Але ресурс все одно не безкінечний.
Другий момент, там мережі розганяють, що там позавчора на мітингу там хтось був випивший, там з бійцями розмовляв. Після цього я з бійцями ще годину майже розмовляв в своєму кабінеті. Після цього було ще дві зустрічі зі студентами. Запитайте в них, в якому стані я був. Зняти можна що завгодно і подати можна що завгодно. І коли вчора з бійцями вони там запитували про плитку, там розганяли, що там. Я якесь маю відношення до виробництва плитки. Ну, так простіше закинути, бо ну, чого він це робить? Значить, це йому вигідно, там має виробників. Коли ми показали, що це робить різні компанії, вкладають плитку, і самі компанії закуповують, причому закуповують, підняли документи в трьох різних компаніях, виробниках і в Києві, і в Житомирській області, і в Житомирі. Це компанія «Луч» виробляє, це дуже стара компанія, там, вона невеликий об'єм, але продає. Тому ну, точно ніякого відношення до цього немає. Але так простіше закинути, а ти потім, скільки тобі потім зусиль потрібно для того, щоб довести, що ти не в темі і не в долі. Так все нормально. Працюємо опалювальний сезон. А, ще по петиції. Зареєстрована петиція з приводу того, що припинити видатки на управління капітального будівництва. Я вже казав, що ми ще в червні місці припинили і не оголошували нових тендерів. Це легко проконтролювати. Нові тендери не будуть оголошуватися. Я пообіцяв, що і в бюджеті наступного року ми не будемо передбачати капітальних видатків. І це легко проконтролювати журналістам і активістам. Якщо в прозорій системі з'являється тендер, завжди можна сказати, ну, на якісь речі, завжди можна сказати, що я збрехав. Але тут теж не потрібно доводити до сюра, бо вже розганяють 17 мільйонів євро. От зараз це на термомодернізацію шкіл, садочків, на утеплення не потрібно їх брати, використовувати. Цей проект ще починався з німецьким банком КФВ в 2019 році. Ми починали це. Для того, щоб дійти до реалізації, отримати, провести міжнародні тендери, зробити ще проекти не зробили. Ще пройде роки 2-3 точно. І точно воно не буде ні в цьому році, ні в наступному році. Ці кошти ще ну, навряд чи зайдуть і почнуть робитися ці роботи. Тому тут теж треба мати от якийсь здоровий глузд і межу. Місто має працювати, але я думаю, що реальна реалізація всіх цих проєктів піде після війни. Так, все нормально. Дякую вам.